Я вдова загиблого героя Івашкевича Павла. І це довга історія. Ці дівчата, Аліна і Надя, ми створили організацію ГО «Жива», громадська організація «Жива». Я там юрист. Ось, я переїхала до Києва і в першу чергу вирішила відвідати, бо дуже багато було від інших дівчат, вдів, гарних відгуків, що це, ну, додає якихось сил, відволікає дуже добре. Я захотіла спробувати. Про гори. Те, що стосується мене. Люди не вміють підтримати і із-за цього вони не знають, що сказати, а вони говорять або якісь дичну, типу, ти молода, народиш дітей, там місяць пройшов, ти поховала чоловіка, а тобі кажуть, ти народиш дітей, ти молода. А ти такий, what the fuck, ви в своєму розумі? Можливо, це роки через три, якщо ти мені скажеш там через два, ну навіть зараз через рік мені таке може хтось сказати, я на нього подивлюся і така, ну така, от такий ти чоловік. Немає бажання у людей виходити зі свого комфортного життя і бачити нас, вдів. Тому що якщо це горе побачити, з ним щось треба робити. З ним щось треба робити, його якось треба обдумати, як уникнути наступного такого масштабного горя, бо я не одна вдова, нас занадто багато, і ми хоч і незручні, ну, нас не хочуть бачити, нас хочуть замести у совочок і десь там в уголочок, щоб не красиву картинку не портили. І навіть твоє оточення через деякий час після втрати, в тебе нічого не міняється. Ти хочеш говорити про свого чоловіка, в тебе немає нових історій, в тебе є от тільки то, що ти знаєш. Більше не буде нового. І ти по кругу повторюєш ці історії, тому що поки їх повторюєш, він ніби як продовжує жити. Вдова тебе розуміє, ви можете годинами сидіти, розказувати одні ті ж історії. І ніхто нікого не переб'є, не скаже там, Галина, перестань, вже досить. А в звичайній компанії, то да, незручно людям через деякий час тебе слухати. Вони не хочуть слухати, вони не хочуть виходити зі свого життя комфортного. Боляче. Їм не так боляче, як мені, а боляче дивитися на білі. Тому краще посміхнися і зроби вигляд, що все вже пережила, ніж роби мені боляче. Бо мені з цим боляче, щось треба робити, а я не вмію, мене не навчили. До дівчат я дійшла десь півроку, втрати у мене вже було. До того я ходила до психолога. Займалася психологом індивідуально, а потім пішла на групову терапію. Це дало, ну, антидепресанти, групова терапія, переносу творчість, там, до проєкту «Фронт поезії» приєдналась, потім почала безкоштовно консультувати дівчат з юридичних питань трошки, ну, деякий час я це робила. Це давало мені заземлення, що я тут і зараз, не думки про те майбутнє, яке більше ніколи не настане, що в мене забрали, і не про минуле, яке я не можу повернути, а от сьогодні, що я можу зробити сьогодні. Проєкт називається «Фронт поезії Дніпра». Я там конектор цього проєкту. Проєкт займається популяризацією української музики і української літератури в місті Дніпро. І я написала 4 вірші, присвячені моєму чоловіку. І отак через творчість сублімувала своє горе і 2 рази виступала зі своїми віршами. Складно було написати вірші, всі свої думки і свої переживання, знаєте, оцю порожнечу, яка всередині, перекласти в слова таким чином, щоб люди
у яких не торкнулося горе, вони змогли відчути. Я саме це хотіла. Ну, мені вдалося. Ну, можливо, мені так здається, але публіка була дуже вдячна, як кажуть, да? Всі встали, почали стоячи аплодувати. Хтось заплакав, хтось підійшов обніматись, ну там багато було людей. І ну, мене це дуже здивувало, бо я не очікувала такого відгуку від аудиторії. Хоча я там займалася, вже спілкувалася з авторами, не перший раз на фронт поезії був, але да, це було для мене таке здивування. Я боялась малювати. Я малюю по номерах картини вдома. Вчора мені було дуже важко почати переносити референс на полотно. Я сиділа хвилин 10, отак от просто заставлялася. Бо це відчуття, що ти зіпсуєш. Воно, я не знаю звідки, напевно, з дитинства чи звідкись, якісь настройки треба підрихтувати. Я творча з дитинства, там, вишивала, там, з татом майструвала, малювала, коли зовсім мала була, мені подобалось малювати, а потім все закінчилось. І коли з'явились картини по номерах, це... Коли я сьогодні, вчора перенесла, почала заповнювати, в мене було... таке відключення від реальності на 3 години. Дівчата щось іноді розмовляли, а я балакуча, як ви вже зрозуміли. Я дуже балакуча жіночка. Я мовчала майже весь час. Я іноді сама собі зауваження якісь говорила, що мені не подобається, ну до себе. Я мовчала. Це для мене, от, типу, медитація мовчання. Я настільки сконцентрована на картині, що я не спілкуюся. Майстри нам дуже ну, підказували, де що зробити. І в якихось моментах, я сьогодні була зосереджена на очах, я прийшла їх і дуже довго малювала. Михайло підходить і такий, тут треба бліки додати. І такий, пом, щось. Ну і на тому оці зробити те саме. Я відходжу, і око таке, як я хотіла. Але так, да, воно було пласке, а з-за цього бліка воно стало оком. І я така, як це відбувається? Багато моментів каже, отут трошки темного і буде. І воно грає, я в цьому ж не розбираюся, там, в цих тонах. Змішувати фарби теж. Кажуть, Яна, ну не бійтесь, експериментуйте, потім зітрете, це ж масло. Я така, а я ж акрилом ці картини по номерах. Я така, ні, воно засохне, у мене в голові таке, воно засохне, я потім не виправлю. Щось таке. Да. Тут всі жінки, які втратили своїх коханих на війні. Я свого чоловіка зустріла у 20-му році. Спільний друг познайомив, і ми одружились через 2 місяці. Ну, ми зрозуміли, що мені 30, йому 35, і ми вже дорослі, і розуміємо, що от ось це все, що ти шукав все життя. Я була щаслива зі своїм чоловіком і кохала його, а він мене. Да, тут така штука, коли людина помирає, а в нашому випадку загинула миттєво, ну, і це не піддавалося якомусь осмисленню. Це кохання не помирає, ну, разом з твоїм чоловіком, воно не помирає, воно десь поряд. І я його відчуваю, це кохання постійно. Воно є, але воно не стає меншим. Якби, ну, якби ми посварились, наприклад, да? Хоча в нас такого не було, ну, посваришся з людиною, яку кохаєш, такий насупився, і тобі здається, що ти кохаєш трошки менше цю людину. Або якась така подія, яка вас згуртувала, ти оцю хвилю кохання відчуваєш, да? Ти не можеш, воно як законсервувалося. Але мені трошечки здається, що я кохати ще більше стала. Тому що
я тепер не можу його побачити, відчути і ну, якось відстань, але така непереборна. Я завжди спілкуюся не тільки з такими, як я. Мені цікаво дізнаватися нових людей з нової бульбашки, щоб подивитися, як там все влаштовано. Тому що, ну, якщо залишатись тільки в своїй бульбашці, то це буде деградація в якомусь сенсі. Ну, можливо, не буде деградація, але ти будеш стояти. А так, коли ти дивишся під іншим кутом, і як ця арт-терапія, коли ти з вдовами, да? Але і в той час художники з іншим баченням, то, що ви сказали, да? Вони якось так оп, додають грань, і ти вже якось по-іншому реагуєш. І... Я хочу прийти ще на декілька ще дещо намалювати. Я хочу з голови намалювати, бо цю картину ну, я не повністю скопіювала. Це дніпропетровська майстриня, художниця. Вона малює для магазину акварель. Я побачила роки два тому. І хотіла собі таку. Я хотіла її купити, але вона не продає їх. Вона для акварелі їх малює. Ну так, да, і вона інша, там вона більш на мене схожа. Ну, мені треба час, щоб прийти ще раз, наважитися. Знайти час, наважитись.